Подивитися вікна і перші підсумки дня. Вітаю. Жахливий смерч на Рівненщині. Десятки будинків без дахів, обірвані електролінії і викорчувані дерева. Найбільше дісталося містечкові Костопіль. Так сильно гуркотіло, що люди думали, то не буревій, а важка техніка вертається зі сходу. Як жителі оговтуються від стихійного лиха – у нашому сюжеті. Ось це моторошне відео зняли місцеві жителі. На ньому видно, як смерч стрімко набирає сили та починає руйнувати будівлі. А це вже містечко Костопіль за кілька хвилин після стихії. Викорчовані дерева, зірвана покрівля та навкруги понівечені паркани. У хаті Володимира Сабурова стихія зірвала дах та завалила дерева на подвір'ї. Було надвечір'я, пенсіонер саме порався в будинку. Аж раптом заревіло, загуло. Перше, що спало на думку чоловікові, то вже військова техніка з зони АТО їде Костопільськими вулицями. Почався грохіт. Ну, аж подумали, що, мабуть, по дорозі їде якась техніка, танки, або що вже це. А потім таке страхіття, це було секунд 20. І все, вже тихо. Дощик легенько капає, а от криш нема, забори повалені. Про шалену силу смерчу свідчать і ось ці руйнування. На місцевому супермаркеті повністю зірвало дах, а навколо валяються повалені дерева та зірвані електролінії. Оселю пана Миколи стихійне лихо оминула. Та чоловік зізнається, такого страхіття в його житті ще не було. Від побаченого і досі моторошно. Він не широкий був, бо ж тут рядом мій будинок, а це... І до цього будинку метрів 40. Тут це, мені здається, така ширина була метрів 7, 10 від сили. Тяжка ніч комунальників затягнулася до ранку. Вони ще й досі прибирають наслідки стихії та відновлюють електропостачання. Сьогодні доробляємо вже, як бачите, остатки щось лишилися. Поправляємо світло, порозбивали вікна трохи, кришу магазина, знесло кришу. За півхвилини, а саме стільки вирував торнадо, він пошкодив півсотні будинків та завдав збитків щонайменше на 600 тисяч гривень. Міська влада обіцяє людям, бодай, якусь допомогу. Кажуть, закуплять будматеріали та відремонтують оселі. Ми вже з директором лісгоспу домовилися, що частково ліс будемо допомагати, частково ще матеріалами, де є які матеріали в комунальних підприємствах. І будемо вирішувати, щоб за 2-3 дні це ліквідувати. Та містяни вирішили на державу не покладатися, а одразу взялися ремонтувати паркани та відновлювати дахи самотужки. Адже бояться, що поки отримують матеріали, дощі вщент позаливають будинки без покрівлі. Ігор Марчук, Дмитро Пастух, програма «Вікна», СТБ. Смерч на Рівненщині синоптиків не здивував, мовляв, такі явища в Україні хоч і не поширені, але трапляються. Погодознавиця Наталка Діденко каже, передбачити появу смерчу вкрай складно, часто лишається тільки констатувати причину торнадо. Що таке смерч? Це неймовірний контраст температурний, плюс повітряні такі дуже активні процеси. А до нас прийшов з південного заходу Європи дуже активний, молодий, бурхливий циклон, який, власне, і наробив ось такої біди на Рівненщині. Синоптики кажуть, далі цей самий циклон піде на Крим, Донеччину, Луганщину. Чи варто очікувати нових смерчів, прогнозувати не беруться. Утім, відкинути такої можливості не можуть.